Іспанія визнала домашніх вихованців розумними істотами і законними членами сім'ї. Як інформує кореспондент, зміни законодавства стосуються всіх тварин, незалежно від того, домашні вони чи дикі. Тварини матимуть інфікаційну картку, яку внесуть у національну базу даних. Тепер під час розлучень суд, так само як і з дітьми, вирішуватиме, кому краще дбати про улюбленця. Крім того, домашніх вихованців можна буде включити в заповіт. Якщо жоден із спадкоємців не захоче стати опікуном тварини, її можуть передати третій особі для догляду і захисту.